представлена 3D-принтер. Це наші випускники Малої академії науки, які розробили вітчизняний принтер. Яка технологія? Треба щось там зупинити. Так. Я хочу представити з Полтави Томко Марину, яка розробила спеціальний принтер резонансно-частотного лікування. Київська область, Олександр. Якщо можна, відійти. Ще трошки відійдіть, бо це установка крутиться. Ні, крутиться установка. Мене звати Леський Олександр, я учень Білоцерківського навчально-виховного об'єднання ліцею Мала академія наук. І я працюю над дисплеєм, який працює на основі персистенції зору. Такий пристрій є аналогом сучасним засобом подачі інформації, такі як телевізори, проектори та біжучі рядки. За рахунок обертання створюється зображення просторове, і можна дивитися 360 градусів в заході світу. Дякую. Так, кілька слів. Це 3D-принтер, в даний момент це експериментальна модель. Ми працюємо над різними модифікаціями різних об'єктів, наприклад, екструзера, об'єктивної панелі, розробляємо власні конструкції, тестуємо їх на цій моделі. Далі буде розроблятися власна конструкція, основна особливість якої – це модульна структура. Молодець. Так, працює чи ні? Так, все працює. Давай. Це питання
тому, що керівництво наше країни створить умови для того, щоб ми могли реалізувати свій вищий потенціал, де став за кордоном, а саме тут, в Україні, для України. І завдяки вашому таланту, вашій сміливості, вашій енергії, я переконаний, Україна буде непереможна. Нехай Господь благословить вас, ваше родини, нехай Господь благословить нашу країну. Слава Україні! Дарувати йому Катерину.